Вітаю, друзі! Ну що, давайте говорити про важливі речі, давайте говорити про те, що України попереду. Про розкол в українській делегації, про перемовини, від яких я нічого не очікую, про те, що відбувається взагалі з перспективами, про Германа Галущенко. Слушайте, про багато що сьогодні будемо говорити. Про все це сьогодні в ефірі обговорюємо з політичним оглядачем і політтехнологом Олексієм Голобуцьким. Олексій, вітаю. Вітаю. Щиро радий бачити тебе. Скажи мені, будь ласка, от сьогодні The Economist вийшло зі статтею, при тому The Economist, вони завжди, як коли випускають, влада каже, ні, все неправда, а потім з'ясовується, що все так і є. І от The Economist, відоме британське видання, пише, що є розкол в українській делегації. Буданов за швидку угоду з американцями і росіянами, інші проти. Пишуть, що в українській переговорній команді на переговорах з Росією та Сполученими Штатами помітен розкол. Частина делегації на чолі з Кирилом Будановим вважає, що Україні вигідна швидка угода за посередництвом США, бо вікно можливості може закритися, а інше крило, зараз увага, під впливом колишнього екс-голови Офісу президента Єрмака категорично проти поспіху. І, до речі, це черговий доказ того, що вплив Єрмака нікуди не дівся, а Умєров та Бевс реалізують завдання, які їм ставить Алібаба. Скажи мені, будь ласка, перше, що знає Буданов, якщо в нього така позиція, а друге, чи буде якась реакція з боку влади, по-перше, на цю інформацію, а по-друге, на те, що, ну бачите, Єрмак віздісущий. Все може, він не просто є мрак або там є маг, а він ще і впливає на переговорні процеси, хоча посади вже немає. Ну, почнемо з того, що ти сказав, що економіст ніколи не помиляється, і більш того, майже ніколи. Зловлений на заказухах. Зараз взагалі західна преса знаходиться, як і вся преса світова, традиційно знаходиться в серйозній кризі, вона вимушена конкурувати з соціальними мережами, з платформами, і це ми бачимо, що відбувається Washington Post. Ну, тобто ми зараз знаходимося при такому переході, коли те, що ми жартували 5 років назад, ну не жартували, але так сприймали, що це майбутнє якесь далеке, там постправди, фейк-ньюс, що це не що є якісь механізми, які дозволяють з цим боротися, але бачимо, що, на жаль, чи на щастя, словом, ми живемо в такому світі, коли штучний інтелект, який знову ж таки теж очікували, що він почне впливати на наше життя, там років через 5-10, а він вже сьогодні впливає, вже по повній програмі впливає. Тому всі ці вкиди, які постійно відбуваються з західної преси, вони можуть служити різним цілям, так би мовити, і ми до кінця, можливо, не розуміємо. Щодо конкретно української делегації, по-перше, очевидно, що після того, як один центр прийняття рішень, який на себе взяв все, що тільки можна, конкретний Єрмак, що з його відходом, навіть частковим, неповним, все одно, що відбувається розбалансування, так би мовити, так, Зеленський вже не приймає рішення на двох, скажімо так, чи під впливом, як я його, зараз всі це використовують, виявляється, мені здається, що в 19-му році, чи в 20-му році я назвав його віце-президентом, можливо, я не перший, добре. І зараз він вимушений делегувати, скажімо, повноваження, які були виключно одного Єрмака, делегувати багатьом людям, і від цього відбуваються дуже такі моменти цікаві, мається на увазі, особливо мене вразило, як наш президент вирішив зайнятися проблемами ППО, так мовити, і вимагати від них ефективності і тому подібне. Чого раніше не було, все ж таки Єрмак якимось чином це стримував такі наміри. І так само в переговорній позиції. Сказати впевнено, що це дійсно така ситуація є, ми не можемо. Ми чудово розуміємо, ми це бачили на прикладі Росії,
там так само розігрується варіант, що є, наприклад, там залізобетонні ястреби, так, у вигляді Лаврова, який виступає за продовження війни ну, зрозуміло, так. А є Кирил, господи, Кирил же його, так, Дмитрієв. Ну да, ні, Дмитрій, заплутався, да, ну цей народний Ти правильно кажеш, він Кирил Дмитрієв. Да, я просто... Колишній Кирил, який зараз перейшов від Путіна. Так. Я пробачаюсь, я просто вже 4-й день під впливом антибіотиків, всіх інших там ліків хворію бронхітом. І вони грають так, доброго, хорошого поліцейського, це нормальна переговорна позиція. Коли ти виставляєш максимум, здається, що цей максимум ніхто не хоче виконувати, тут з'являється інша позиція, яка виглядає нібито компромісом, хоча насправді вона не є сильно компромісною. І так само, можливо, розігрують іначе. Є позиція, ну, озвучена, мається на увазі, економістом Буданова, прагматична, так би мовити, так, яка говорить про те, що треба швидкий мир. І ми це бачимо, вона озвучена не тільки Будановим, вона озвучується певною низкою політичних діячів, ну не адміністративних діячів нашої держави. Є позиція інших, так би мовити, яку раніше представляв Єрмак, зараз інші члени делегації, ну, в основному вони зосереджені в МІДі, які виступають, що, мовляв, ну, без така ситуація, що без жорстких гарантій нам не можна поступатися Росії, мовляв, вони не захопили. Ну, це ми ж чуємо, так? І президент нібито, він з одного боку виступає проти будь-яких територіальних поступок, а з іншого боку говорить про те, дайте нам 2 місяці на проведення виборів, так, перемир'я. Ми чудово розуміємо, що це може бути тільки у вигляді якихось компромісів із нашої сторони, так? І тому знову ж таки, мені здається, що я тут не хочу жодну позицію займати, бо питання гарантій, це взагалі, це ми ж розуміємо. Ми зараз живемо в такому в суцільних мітах, так? Росіяни нам розповідають про Путін, там, про історію, про щось завгодно, так? А насправді мова йде про глобальні процеси, і війна з Україною, як на мене, це квиток просто Путіну, який здавався, купив для того, щоб повернутися в лігу найвищих гравців, тобто мається на увазі бути на рівні з Сполученими Штатами і з Китаєм, бо інших можливостей нема, ні економіки, нічого, от тільки військові можливості. Але і цей квиток, він, так мовити, не сильно, скажімо так, йому знадобився, він застряг в цій проблемі, він, звичайно, хоче з неї якимось чином вийти. І тому от ми кожен день ми чуємо, бачимо ці розмови, що вони воювати вічно можуть. Ні, звичайно, вічно вони воювати не можуть, але і не телемарафонівський варіант, що вони завтра розваляться вже з 22 лютого, це вже практично 4 роки вони розвалюються, все ніяк розвалитися не можуть. Ну от, правда, десь завжди, я про це кажу з 22 року, десь посередині, так би мовити, так. От чому я не люблю ці крайнощі в поглядах, так би мовити, так, бо воно для людей, які мають слабкі критичне мислення, взагалі не мають. Вони не можуть самі скласти А плюс Б, і вони вимушені, ну, в залежності від того, що вони хочуть вірити, так. Вони хочуть вірити, що Росія розпадеться завтра, вони вірять в це. Вони хочуть вірити, що Україна вже програла війну і ніколи. Ну, я цих прибічників, не ботів, і все бачу кожен день. Вони теж вірять в це, і абсолютно, що в Україні все кінець, це питання часу і тому подібне. Насправді десь посередині. І так само буде з переговорами, з результатом переговорів. Я не очікую ніяких проривів, звичайно. Тут може спрацювати виключно якісь моменти, які ми абсолютно
не аналізували, чи, скажімо так, не прогнозували. Я взагалі прогнозами в нинішньому світі взагалі займатися це марна справа. Ну, так само просто кожен раз рекомендую, почитайте, про що говорили в Україні на Ютубах рівно рік назад, чи в 24-му, кінці 24-го року. Так, і ви зрозумієте, наскільки це все марно, так би мовити, спробувати прогнозувати. Так. Вибач, що переб'ю тебе. Я вчора дивився, ну там в мене був великий блок програм пропагандистських за останні дні, російських. Мені дали спеціальну нарізку, щоб я подивився. Дуже цікава ситуація. Навіть на НТВ почали говорити, що ми не можемо, вони кажуть, не можемо перемогти Україну. Не можемо. Україна не здається. Правда, там були дуже, так це тому, що ми ще не воюємо по-справжньому. Ну і людина запитує, гаразд, а що ви пропонуєте? Ну, залишилась така ядерна зброя. І той каже, ну, а що, все? Да, все. Навіть вони почали визнавати, що історія про шапки закидання, ти ж пам'ятаєш, це вони так само працювали, не працюють. І там, якщо ми розуміємо, на російському телебаченні почали це озвучувати, це ж з дозволу. Там не буває без дозволу нічого. Окрім того, Гарік Бульдог Харламов, який є спікером Газпрома, Comedy Club, почав казати, і, до речі, залишився після цього взагалі без яких санкцій, треба закінчувати війну. Це не потрібно. Взагалі, це от нас провокували, все, треба закінчувати війну. Там теж починається прогрів, тому що вони не впали, але їм важко. Їм дійсно справді важко. Я можу сказати, що гроші в них ще є, але все гірша і гірша ситуація всередині країни. І це не лише економіка, це і технологія відставання, це і проблеми соціального характеру. Вони з ними стикаються. І я розумію, що у нас багато хто не думає про те, що буде за рік, 3, 5, 10, але в Росії зараз прагматично почали дивитися і розуміють, що вони в перспективі програють всім. Вони вже не глобальний гравець, а регіональний, а може бути ще гірша ситуація. Тому вони теж шукають. Але в мене єдине питання. При всьому, що ми зараз спостерігаємо, ці переговори повинні були закінчитися нічим. Ми знаємо про це всі. І тут несподівано приїжджає делегація Британії, приїжджає делегація Франції. І говорять про те, що вони будуть комунікувати зараз в Женеві з українською делегацією, американською, якісь неочікувані переговори. Що це може бути? Ну, на пустому місці, фактично. Про ці переговори точно ніхто не знав, і більше того, навіть самі делегації зараз трохи збентежені через це. Найцікавіше, що не знають, як реагувати, наприклад, ті ж люди, які орієнтовані на Єрмака, бо в них нема стратегії на цю ситуацію. Як ти зможеш це прокоментувати? І головне, все ж таки, невже не можна позбутися впливу Єрмака навіть на переговорні процеси? Та я закінчу просто попередньо, буквально в 2 словах, що можливий варіант, коли те, що не прогнозовано, а це мається на увазі особистісні фактори, от в те, що, так би мовити, я вірив в кінці 24-го року і на початку 25-го року, так, що Трамп, звичайно, це буде виглядати жахливо, можливо, в дуже багатьох питаннях, але це шанс грати в ту гру, до якої Путін незвичний. Бо Байден і все інше для нього було звично і зрозуміло абсолютно, так? І цей фактор все ще залишається, так? Тобто Трамп показує Путіну, що він його не боїться. Щоб там, я розумію зараз в цій версії, його ненавидять Трампа, ну його ненавидять і американці, і українці. Тут оригінальним не треба бути абсолютно, так, для цього. Але є певні моменти, які можуть змусити Путіна все ж таки свій блеф, який він використовує постійно, так мовити, трохи зменшити і зрозуміти, що треба зіскочувати, бо наступного шансу просто може не бути. Щодо делегацій, які приїхали, ми не знаємо деталі, але може бути все, що завгодно. Наприклад, ситуація, в якій британці просто відчули, європейці відчули, що Україна готова домовитись, так? А ми знаємо, ми чуємо всі сигнали про те, що європейці, ну ті, які солідні, так мовити, європейці, так, не Словакія там з Угорщиною, а Німеччина, Британія,
Франція, особливо Німеччина, як країна, яка розуміється, так би мовити, в війнах, що війна не повинна закінчуватись. Ну, вони не готові воювати з Росією, а це, так би мовити, автоматично через деякий час. Так? І ну, ситуація дійсно виглядає як. Ну, я не люблю конспірологію, але в принципі можна так собі уявити, що в нас є там лобі американські, є британські, звичайно, вони мають своїх представників в нашій владі, так чи інакше, так, і їхні інтереси не співпадають. Американці хочуть вирішити свої задачі, ну, не хочу, я просто багато про це говорю, і в твоїй передачі говорив так, що в Америки є своє уявлення, в якій Америка саме трампійська, і Америка сьогоднішнього дня. І, можливо, вона, якщо і Трамп програє вибори, ну, мається на увазі республіканська партія, і там прийде хтось з демократів, воно все одно так чи інакше залишиться. Тобто воно не поміняється кардинально, і Америка не стане, як була при Обамі чи при Байдені. Все одно зміни будуть відбуватися, вони природні. Так ось, для Америки Росія не ворог, і ніколи не було ворогом, по-справжньому. І вони роздивляються на Росію як на ресурс, який треба використовувати в майбутній боротьбі з Китаєм. І в цьому вони розглядають, так би мовити, це питання. І щоб Рубіо на Мюнхенській цій конференції, він зм'якшив, звичайно, риторику американську, це не було і виступ, як в минулому році, в Дівенса. Але чітко треба розуміти, ми з вами союзники, але ви повинні отримати, ну, він, просто кожний, що таке суб'єктність Європи, кожен розуміє по-своєму. Американці розуміють це як повернення там до періоду до ЄС, коли вони домовляються з найбільшими, найбагатшими країнами європейськими, і, ну, і далі розвиваються так. В Європі це розуміють трохи по-іншому, що це значить, треба мати свою безпекову політику окремо і навпаки робити з ЄС наддержавну структуру потужну, щоб рішення швидше приймалися. Ну і взагалі бути таким самостійним кластером світовим, так мовити, яким Європа в принципі і повинна бути, так? І всі ці інтереси стикаються, і ну так вийшло європейці на даний момент, які залишилися єдиними спонсорами нашої війни і нашої країни, вони як спонсори, ну, скажімо так, вони зараз на даному етапі, коли нікому іншому сказати, що, ну, от, нема зараз, що б там не казали, але з такого впливу, як американці мали ще рік назад, а півроку назад, вони вже не мають. Тобто гроші вони взагалі нам не дають, розвіддані за всіма даними, так би мовити, ну мінімум 50, кажуть деякі, що вже 80-90% дає нам розвідка, не продавати нам зброю за гроші. Це вже просто, це, ну, Трамп просто тоді може і не розпочинати вибори в Конгрес, так би мовити, від республіканської партії, бо це буде просто ворожий акт проти України, яку підтримує більшість американців. Залишаються технологічні там питання, але знову ж таки, ну це не та можливість, що ти можеш прийти і сказати, от хлопці, ми все, закінчуємо війну, все, більше ми нічого не допомагаємо. Я думаю, що Трамп, якщо б міг би так от буквально зробити, він би це вже зробив. А європейці, ну вони спонсорами нашими залишаються. Їм не хочеться завтра абсолютно, я в цьому переконаний, що наступна буде Естонія. Вони не хочуть, щоб через рік-півтора Росія перевіряла 5-ту статтю НАТО, причому при певній узгодженості з американцями, так, в тій же самій Естонії. І вони хочуть, ну, щоб війна продовжувалась до моменту, коли Росія сама піде на мирні переговори, сама буде пропонувати якісь умови, які європейці можуть впливати. Зараз вони на умови впливати не можуть. Можливо, це обговорюється, можливо, щось інше, можливо, ще скажу, це все варіанти, ми не знаємо, там ще є роль Китаю, ще навіть Індія в цьому приймає, тобто настільки глобальні, так би мовити, інтереси стикаються, я вже не кажу про те, що у різних європейських країн, у Німеччини, Франції в конкретних питаннях, там, наприклад, економічних, так, у них різні інтереси. І про Британію навіть не кажу, навіть не члени ЄС, так. Тому це може бути приїзд європейців просто як
ну, скажімо, такий момент, що, ну, як це так, ви обговорюєте такі теми без Європи, так, все це відбувається на європейському континенті, а можливо, від чогось, так мовити, українську делегацію, ну, бо що іншої не являють. Американську вони зупинити не можуть, російську вони зупинити не можуть, єдину делегацію, на яку вони можуть вплинути, по справді, це українська делегація, так? А щодо впливу Єрмака, щоб закінчити це питання, я, чесно кажу, я розумію чудово, слухай, зараз скільки, з якого, 25 років, 6 навіть років він був другою особою в державі. Його вплив, особливо якщо не відбулася природня зміна еліт в вигляді виборів, так? Вона й не може отак, от, що він пішов, щоб от просто так, він дуже довго будував таку систему. А от далі це питання вже, як кому що подобається. Я не вірю в якісь благородні, там, знаєш, типу, що ти мене привів до влади, ти мене призначив, я твій вірний пес, так би мовити, до кінця життя. Це навіть при Януковичі не працювало, а тим більше, пробач, тим більше при цих. Скинути все на Єрмака, це взагалі ідеальна ідея. Все, що погано, це Єрмак. Олексій, але ж це не про вірність. Вони в одній лодці. Ти знаєш, я коли подивився, хто з ким, ну, скажімо так, коли кажуть, люди орієнтовані на Єрмака, мова зразу йде про Умєрова і Бєвза. Коли кажуть про того, хто орієнтований на Буданова, вибач, це тоді, господі, Арахамія. Коли кажуть людину, яка орієнтована на президента, це Кислиця. І от у нас дуже цікава історія. Мені цікаво, хто з них більше орієнтований на Україну. До речі, Кислиця точно орієнтований на Україну, бо він дуже добре розуміє. От тут історія гарантована. Але в інших в мене є питання до всіх. І, до речі, з приводу того ж самого Умєрова. От коли всі обговорювали фоточку, бачив вже, коли вони стоять на пероні, там троє, і так. Ніхто не поцікавився, а чому на фото відсутній голова делегації? Пан Умєров. І звідки ж він прямує на ці переговори в Швейцарії? Хоча дійсно, ну чого цікавити, всім вже зрозуміло про жителя Майамщини, який за сумісництвом ще і є секретарем РНБО. То що не так з складом нашої делегації і чому саме от на Умєрова поклали це, і як це виглядає взагалі збоку, коли люди з іншими паспортами знаходяться в делегації України? Ну, така от у нас ситуація. Просто, ну, мені, ну, розумієш, чому наш президент бувший комік? Ну, от і далі, розумієш, от, типу, чому? Тому що так обрали, тому що так народ вирішив. Все. Чому в нас, ну так от, тому Умєров. От все, я просто, ну, знов виходити з того, що ти не можеш поміняти мільйонний раз розказуючи, які вони всі недолугі, які вони всі непрофесіонали. Ну, чесно, я вже стомився за 6 років, просто стомився. Мені просто реально це просто не цікаво розказати. Мені постійно це пишуть представники одної політичної сили, і коли ви там, то чому ви там пузатого Орбана намалювали, чому ви не прималювали Корнієнка і Стефанчука? Кажу, тому що Орбан – це прем'єр-міністр Угорщини, це наш ворог. А Корнієнко і Стефанчук – це ніхто, це клоуни, два, яких викинуть завтра, і про них ніхто не буде пам'ятати. Коли ти кажеш, чому, моя дружина, коли є щось абсолютно абсурдне, я кажу, чому? Тому що гладіолус. І оце, до речі, от хороша відповідь. Так. Це ідеальна відповідь. А взагалі я в ступор впадаю, а вона каже, бачиш, і питання знято. От тому, що гладіолус. Друзі, не тому, що гладіолус, а прошу зараз вас бути трохи активнішими. Подивіться, скільки вподобайок, ну таке собі. До речі, коли людина пише «кислиця скисла і позеленіла», ще раз кажу, це некоректно. По-перше, ви хоч трохи думаєте, і по-друге, я не є прихильником цієї влади 100%, але я бачу фаховість Кислиці і що він робить. І я можу сказати, що якщо б делегація складалася з таких дипломатів, я був взагалі спокійно, я би спокійно там навіть не спостерігав, що відбувається, бо знав би, ну, їх рівень. Якщо б там були інші, наприклад, Чали, Щерба, там величезна кількість у нас є дипломатів хай-класу.
але ж, як сказав Олексій, там клоуни. Це я розумію. Тому будьте коректні. Але я бачу, вітання з Італії. Так, от. І ця людина йде зразу в банк, це теж. Далі, Нагарія, о, прекрасно. Миколаївщина, Київ, Велика Британія, Йоркшир, Західний Йоркшир, поправили мене вже. Нова Пака, Чехія. Звідки ти ще дивиться? Греція. Слушай, у нас що сьогодні у нас закордонний ефір якийсь. О, пішла. Одеса, Полтава. Так, хто ви, але, ну, таке. Пишіть. І, до речі, нескорена Троя знову з нами, як завжди. Друзі, будь ласка, пишіть в коментарях, звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля, що ви зараз думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайку і поширювати відео. Лише від вас залежить, скільки ще людей дізнається про цю інформацію. Тому будьте активними. Ставте вподобайки, це важливо. І пишіть, звідки ви дивитесь. О, поїхали, Нью-Йорк, Львів, Італія знову, Ромни. Так, скажи мені, будь ласка, сьогодні топова тема – це Галущенко. Більше того, інформацію, яку почав озвучувати прокурор САП, вона показує, що ми маємо справу з організованим злочинним угрупованням, в якому є представники не тільки української влади, а навіть російських олігархів, російських бізнесменів, там є російські кримінальні авторитети, і вони, до речі, пов'язані там дехто з Фірташем, дехто іще з кимось. В мене до тебе запитання. Скажи мені, будь ласка, зараз ми бачимо чергову серію Міндічгейту, чи це взагалі може стати окремою справою? І, до речі, ти знаєш, найцікавіше в цій історії це про суми, які там йдуться. Ну, тому що ти чув, коли вимагали суму більше 400 мільйонів, 425 мільйонів, точніше САП, як заставу, то що сказав на це Галущенко? Розмір застави для мене це вирок. Я буду роками сидіти в СІЗО, бо в мене такої суми нема. В мого оточення теж. Ну, до речі, враховуючи, що Галущенко, за даними НАБУ, вкрав на українській енергетиці, яку він очолював, 4,5 мільярди гривень готівкою, то це сума застави менше, ніж 10% від суми. До речі, може піти ж до угоду зі слідством? Ну, давай відверто. Дати покази і назвати тих, хто був над ним, хто керував усіма корупційними процесами, хто давав йому вказівки, кому він віддавав всі інші гроші, тому що, ну, там це сума значно менша, ніж вони взагалі вкрали. І тоді не треба буде сидіти в камері, яка лякає так Галущенка. Але тоді треба ще й гроші повернути. То скажи мені, будь ласка, він піде на угоду зі слідством, як ти думаєш, чи буде страждати в камері? І чи ті люди, які поставили Галущенка на посаду міністра та примусили Верховну Раду проголосувати за його призначення, створять йому комфортні умови в СІЗО, і він буде далі мовчати? Ну, по-перше, з приводу організованої злочинності, ну, це логічно абсолютно. Це була би дивна ситуація, якщо б Галущенка чи будь-хто з них був би таким одинаком, так би мовити, да, який бігав би, створював би ці всі схеми, крав би гроші і переводив їх там, куди треба, а потім збіг в Ізраїль. Так, ну, це смішно. Зрозуміло, що це система. Система, яка існує не один рік, не одне десятиріччя, де міняються влади, де міняються хто завгодно, але система, вона існує. І вона по-різному функціонує, різні бенефіціарії, так би мовити. Так склалося, що останні 10 після Майдану, останні 12 років під впливом все ж таки європейців, під впливом, ну, під бажанням України все ж таки війти в Європу, ця, ну, зовсім східна, так би мовити, система корумпованості, толерантності до корупції і взагалі корумпованості нашого суспільства і нашої влади, вона трохи міняється. Років через 5 чи 10 можна буде сказати, чи це дійсно зміни і на краще, чи це просто система змінюється і, так би мовити, модернізується під нові обставини. Але на даний момент виглядає, що все ж таки існування деяких органів, які не підконтрольні центральній владі, це от
те, що дає можливість принаймні бачити такі приклади. Хоча, знову ж таки, повторююсь, НАБУ поки що не довело свою там таку ефективність, яка, ну, скажімо так, призводить до якихось реальних результатів. Ну, зрозуміло, що в великій частині кількості людей те, що зловили в поїзді, зняли Галущенка, і всі подробиці його там сімейного і іншого життя, це все подобається і так далі. Це не міняє ситуацію, чудово розумію, це не міняє ситуацію. Крадуть прямо зараз. От ми говоримо, Галущенко сидить і все одно всю секунду хтось десь в цій системі краде. І не зупиняється, так би мовити, так, бо система не зруйнована. І більш того, дуже часто, як ми бачимо в випадку з Тимошенка, звинувачення, ну, тримаються на таких, ну, дуже слабких аргументах і розпадаються в суді достатньо швидко. Ми поки що не бачимо. Ну, ти кажеш, буде він ще сидіти. Ну, Коломойський, мені здається, більш серйозна особа, ніж Галущенко. Так, він якось живе ж нормально, вже більше року, більше там здається, да, вже. Він же ледве не другий рік вже знаходиться в СІЗО. Ну, живе, так би мовити, да, олігарх, одна з найвпливовіших людей України ще буквально декілька років назад. Людина, яка зробила величезний внесок в те, що нині президентом є Зеленський. А далі вже починаються подробиці, які ми просто не знаємо, ні об'єм. От як прокурор САП, я прочитав, як він там пояснює, виявляється, що Галущенко навіть не всередині знаходиться цієї ієрархії, так? Він знаходиться на третій ланці, знаходиться цієї ієрархії. Тобто там міністр енергетики був не те, що не головний, він навіть був не заступник головного, так? Чому? Тут питання мене більше хвилюють, чому Галущенка взяли саме зараз і саме в поїзді, так? Він жив весь цей час, вже пройшло 2 місяці, і це виглядає для мене трохи... 4 місяці пройшло. 4. Це питання, яке я писав. Згідно процесуальних дій, 4 місяці назад він мав отримати підозру в корупції. Він чудово жив. Нічого нового не отримали і САП. В них вся ця інформація була. Більше того, я тобі зараз скажу, поки ми з тобою ведемо зараз цей ефір, стало відомо, що Вищий антикорупційний суд відправив екс-міністра енергетики Галущенка під заставу, під охорону з можливістю внесення залогу у розмірі 200 мільйонів гривень. Але питання в іншому. Ще раз, я думаю, тут тільки одне. Він дійсно намагався втекти, і вони, ті домовленості, які були, він порушив, і вони забув. Вирішили, ну якщо він порушив домовленості, беремо йому. Або він водив їх за носа, обіцяв все розказати, або навпаки, хтось гарантував йому безпеку. Єдине, що я можу сказати, в Офісі президента, і це я знаю з 2 джерел, правила 2 джерел є, дуже роздратований і переляканий одночасно цією історією. І вони справді бояться, що він заговорить в обмін на те, щоб його відпустили. Будемо чекати. Я просто, я не вірю в такі, слухай, вони люди, Галущенка не справляє враження ідіота, якогось підставного там казачка, знаєш, там, людина має там біографію певну і все інше. Мені здається, що просто були які певні домовленості, і є певна, так як НАБУ не підпорядковується центральній владі, це незалежний орган, але поняття незалежності – це завжди відносно поняття, так? Хто може вплинути, ми не знаємо, там є суперечки, хто там має вплив більше, американці, європейці, там сарасята, не сарасята, це така справа. Але ми не знаємо, бо це ж знову ж таки, це теж не є публічною інформацією, так, як формується цей запит. От 4 місяці ми сидимо, чекаємо, коли, потім бамс, Трамп, я кажу, конспірологічна версія, абсолютно, я не прихильник цієї версії, але там Трамп
такий, значить, на днях сказав, що треба, що таке, що Україна не хоче сідати за стіл переговорів, по-справжньому домовлятися. Наш президент, ну, понятно, в властивій манері, так чи інакше відповів, ну, типу, послав, так би мовити, так. І тут одразу щось згадалося. І мені це більш логічно виглядає, що просто людині сказали «вали», бо, ну, типа, що ось, бо у НАБУ зараз от в них потреба. Треба розпочинати вторий, так мовити, сезон серіалу, Мідас серіалу, так би мовити, так? І він по-дурному абсолютно біжить. Вже, мабуть, вже не без гарантій всіляких, так? Бо там вже цього ДНЕКу, так мовити, прихопили, і ці коридори зелені вже, мабуть, не так функціонують, як вони функціонували, його бам зловили, і все, він в розпачі не розуміється, можливо, і сам, що відбувається, в буквальному розумінні цього слова. А далі ми не розумієш, проблема в тому, що НАБУ залишає дуже багато, і взагалі це розслідує дуже багато простору для фантазій, скажімо так, дуже багато. І все це дійсно може закінчитись наприклад, на Галущенка, так? Цих не зловив вже, Міндіща там і цього Цукермана, так? Інші там більш дрібні, Галущенко, ну так, я от такий, я там Маріарті був, так би мовити, так? Що ви там про мене розповідали, я це все придумав, я на все, ну, наприклад, так. Може, наступний крок буде, зловлять все ж таки, візьмуть Єрмака, Єрмак скаже, що це він все придумав. Тобто, ну, тут величезна, розумієш, якщо б це була стандартна влада, до якої ми звикли, до якої я звик, так, з усіма своїми плюсами-мінусами, мені все було б зрозуміло. Бо ці зв'язки формувалися десятиріччями. Я б зрозумів, якщо зловили, якщо звучить прізвище голови Офісу Президента, ну то якось вірити в те, що це все відбувалося поза увагою першої особи, мені було б важко, так би мовити, так? А в цій нинішній ситуації, ну, чорт, ну, знає, ну, от реально, з одного боку, я не вірю, що наш президент настільки наївна там людина, яка могла б, от, він бачить, що щось відбувається, що Єрмак його оточує, блокує, так мовити, всі його контакти, він такий, як дитинка, такий, ну, і чудово, так мовити, то менше людей буду бачити, тим краще, так? Хоча я не відкидаю, що таке можливо було, так? Ну, людина просто попрацювала з Богданом, йому набридло це, от він за рік зрозумів, що це не його, ну, типу, кожен день нові обличчя, кожен день треба щось, якісь проблеми вирішувати, так? А поки Богдан там бухає, виходить з бабами якимось і так далі, тобто, ну, не виконує свій функціонал. Тут прийшов людина, яка сказала, ніяких баб, ніяких алкоголя, нічого, тільки спорт і сплю в сусідній кімнаті і виконую всі ваші завдання, а ви, будь ласка, займайтесь, ну там, лежіть собі і думайте про майбутнє України, так би мовити, так? І можливо, і така картина була. А можливо, все було і по-іншому, так? Що Єрмак просто, ну, дурачок, якого використали просто для того, щоб створити, ось, повинен у кожного царя, повинен бути короля, там, і в першу особу повинен бути такий от фаворит, який в певний період треба, це в історії цих прикладів просто маса, від Франції до Персії, так мовити, так, народ там щось там, о, там, вистачить там нас обкрадати туди-сюди, король виходить, о, ти зараза, ну що ж було, це все, оце падлюка, дивіться там, ось він в усьому винний. Я взагалі не чув, не відав, не знаю, ні підозрював, і взагалі не моя ця справа, так би мовити. Тому, знову ж таки, я розумію, що це жанр і твоєї передачі, і всього Ютуба, це гучні заяви, сказати, що так би мовити, всі вони винні, зрозуміло все ясно, нафіг нам це розслідування НАБУ САП, ми по обличчям бачимо, так? Просто Ламброзо показує, що вони всі крадуть, всі вони погані, 73% дебілів, які проголосувало, 25% – це святі люди, все було ідеально
до 19-го року, потім все зіпсувалося після 19-го року. І це я розумію, що це дійсно це більше подобається людям. Почекай. Перше, не всі крадуть це 100%. Я особисто знаю тих, хто працює дійсно і працює на перспективу, сподіваючись, що зможуть хоч щось змінити. Більше того, наприклад, я знаю Олену Сотник, яка погодилась, була депутатом і працювала нормально зі мною в ПАРЄ. І я бачу, як вона зараз працює на уряд, і я розумію, що вона не краде. Вона справді хоче, щоб у України щось сталося. Я тобі більше того, я знаю не тільки, та багато є людей, які працюють. І працюють на міжнародці, працюють в економіці. Вони намагаються. Я знаю часть людей, які відмовилися красти і пішли, хоча можливості були. Я знаю часть людей, які відмовилися навіть йти на посаду. Так само через те, що ставили такі неприємні устої. Тому ні, я ніколи не узагальнюю. Це перше. Друге, зі мною служили в частині люди, які голосували як за Зеленського, так і за Порошенка, як і за всіх інших. Там величезна кількість була. В мене, я серйозно тобі кажу, там люди всі, і ніхто не з ким не сперечався. Бо у нас був ворог, і ми з ним билися. Питання в іншому. Питання в тому, що інформація, яка сьогодні оприлюднюється з доказами, наприклад, зняття інформації з телефона Галущенка, це ж не просто, знаєш, як доказ слідства. Це фактично вирок. От давай про це, наприклад, поговоримо, тому що тут немає бажання всіх в одну гребінку сказати, всі погані. Та ні, нема такого. Я тобі більше скажу, от зі мною говорять декілька людей в Офісі Президента. І я знаю, що вони працювали і раніше, і зараз, і вони там будуть, скоріше, працювати далі, тому що вони фахівці. Але питання в іншому. В тому, що ці люди, вони працюють на державу. Так, зараз в державі інше керівництво. І, до речі, до 19-го року, і ти знаєш це дуже добре, я критикував попередню владу. А до 14-го року попередню владу, бо було за що, я завжди критикую по факту. Так от, сьогодні прокурор САП під час судового засідання зачитав СМС. Це email-сервіс, який отримав Галущенко від заступника міністра юстиції Євгена Пікалова. Добрий день. Поступило прохання від СБУ попрацювати в умовах СІЗО із затриманим керівником підрозділу НАБУ. Завтра, скоріш за все, оберуть запобіжний захід, просять безоплатну камеру з неприємними сусідами. Мова йшла про Магомедрасулова і про те, щоб створити йому пекельні умови в СІЗО, щоб в нього бажання зникло займатися міндічем і енергетикою. Згодом Пікалов скинув Галущенку фотокамеру. Скажу відверто, фото жахливе. Але Галущенко відповів. Плюс погодився, йому сподобалось і замовлення з СБУ він підтвердив. Пікалов, до речі, в той час піарився на тому, що він потужно і незламно проводить реформу пенітенціарної служби у співпраці з ЄС в рамках одного з кластерів євроінтеграції. Як він тоді казав, з урахуванням прав людини та верховенства права. І от після цього, всієї цієї інформації, коли я отримав її, я подивився, попросив дещо мені надіслали, я передав цю інформацію своїм знайомим суддям ЄСПЛ, а завтра я передам цю інформацію деяким особам, які займаються якраз питаннями пенітенціарної системи в Україні, а також відслідковують, вони працюють в комітеті по тортурах, і от там теж це буде. Тому що час, я вважаю, тих, хто таким займається, карати. Більше того, скажи мені, будь ласка, я хочу, щоб вони побачили, як у нас виглядає тюремна реформа, бо ці кадри і ця інформація дуже гарно це ілюструє. От скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш, чи буде нести відповідальність Пікалов за подібні тортури над детективами НАБУ та використання фактично службового положення в особистих інтересах? Чи його будуть рятувати ті, хто дав йому наказ і хто, скажімо так, і чий наказ він виконав? І чи треба вже визнати, що в нас будь-якій людині по команді влади можуть фальсифікувати справу, створити пекельні умови в СІЗО і переслідувати тільки за те, що він або антикорупціонер, або займається розслідуваннями, або висвітлює факапи влади. І хто ще має відповісти, як ти вважаєш? Чи нехай слідство з'ясовується, але історія з Пікаловим дуже показова. Бо я вже сьогодні отримав фідбек від суддів. Вони всі зацікавились і будуть ставити питання українцям.
Скажи мені, будь ласка, це нормально, що таке відбувається? Ну, це ненормально, що відбувається. Ну, просто, ну, як, це ненормально з нормальної точки зору, так? Але ми живемо в певних умовах, слухай, коли система знаходиться під величезним стресом, і це і про тюрми, і про в'язниці, і про взагалі репресивний апарат наш весь, так, ну, ми в війні знаходимося, так, він, звичайно, репресивний апарат, ну, а як по-іншому його називати, так, він в кожній державі існує, без нього держава, в принципі, неможлива, просто репресивний апарат, він в залежності від скажімо так, стилю управління, демократія, там, правове держава і так далі, він більш жахливий, менш жахливий, так, а бувають варіанти, які поєднуються, ну, всі кажуть, всі розповідають про жахливі американські тюрми, так. Я кожен день читаю. Я знову ж таки, я зараз не намагаюся займатися аболютизмом і розповідати про те, що в Америці цих як їх там негрів лінчують і так далі. Просто скажу, що це коли тобі дають трохи більше влади, ніж потрібно, ти перетворюєш в незалежності, так? Дали цим іммігрантській цій службі, так? Вона почала забивати людей в тюрмах до смерті в Америці. В Америці, де адвокат на адвокаті сидять, так мовити, адвокатом управляють, де 250 років демократії, 250 років правовій системі, і ми бачимо, що відбувається, так? От тільки, ну, людина як була бидлом і падлою в своїй основі, так би мовити, так вона залишається. Тільки їй дають, так мовити, можливість владу отримати. Якщо в неї нема, а в більшості людей, на жаль, це проводились експерименти, не буду розповідати про найвідоміші американські експерименти 60-х, 70-х років, які проводились, як швидко людина перетворюється в тварину, скажімо так. І так, більшість людей дуже швидко перетворюються. От так все, тому в мене взагалі, в них є абсолютно практична влада, не східного взірця, слава Богу, так? Слава Богу, вони там цього детектива НАБУ в сірковій ці, як його, господи, як українською мовою буде, кислоті не розчинили, так мовити, так? Як зробили би це в Туркменістані чи в будь-якій іншій там східній країні, східній деспотії. Все ж таки, ну, розумієш, і це не Росія, де прізвище забуваю, Медінський, здається, не Медінський, господи, всі прізвища постійно забуваю. А не словом, де просто вбивали Навального, лягушку йому підсунули, ну майже на отруту і все, на цьому все. Ну все ж таки не так, ну давайте чесно казати, ну не так все ж таки, так? Зважаючи чим їм все це загрожує, а загрожує тюрмою, втратою статків і всього іншого, так, ну за це 100 років назад в усьому світі вбивали, якщо ти мав якусь владу, так, зараз вбивають в дуже великій частині країн за це, так. Тому я абсолютно не виправдовую, Просто коли ти кажеш, що це ненормальна ситуація, це нормальна ситуація для нашої системи. Ця система, а в чому тоді проявляється влада? Так? Ну, якщо ти влада, якщо ти можеш кому завгодно затикати рот, ну це смішно, що там якомусь блогеру там щось сказали, і що це влада, так мовити, да, залякали мобілізацію, залякали ще чому. Влада – це коли ти можеш отак от міністру зателефонувати і сказати, а давайте присанем його, так мовити. А давай я тобі нагадаю історію. Дмитра Штанька. Ту людину, яка записала колись брата Єрмака, як торгували посадами. Так, я розумію. І що сталося з ним? Його просто, не просто... Ну, це використання влади. Це влади використання в критичних умовах. Добре, ну добре, давай. Не було б війни, Єрмак би так не зміг би вчинити. Ну, давай так. Але почекай. Вони і там підкопаєшся під цю тебе, впевнений, що там кінці всі в воду, блін, там нічого не доведеш. Олексій, дивись. Вони використовують війну для того, щоб знищити опонентів, знищити фізично. Вибач, але коли Штанька, який є свідком в цій справі,
просто мобілізують під конвоєм ДВКР, про що розповідав Бутусов, в Бахмут на найгарячу точку, на точку, яка 0-0, і просто фактично навмисно так, щоб його знищили. Я дуже добре пам'ятаю, як одна людина в Офісі Президента поставила запитання, як Береза повернувся з Бахмуту. Він не повинен. І я знаю це, і я пам'ятаю це. І коли ще одна людина мені сказала, наша помилка була, що ми дали тобі мобілізуватися, і ще більша помилка, що ми тебе випустили живим з армії. Я це теж добре пам'ятаю. Тому, знаєш, тут така історія. В них не завжди вдається. Давай відверто. Ну, ти розумієш, що таке? Я і ще раз кажу, це війна, це обставини, це жахлива ситуація. Я чудово розумію там, ну, свою долю би розумів би, якщо би там, ну, просто не хочу, так би мовити, детально в цьому розповсюджуватись. Але, ну, знову ж таки, ти розумієш, як це зі сторони виглядає, так? От мені вчора буквально з приятелем розмовляв, він військовий, служить і все таке інше, він в своє село поїхав там по справах, так? Пусте, просто пусте. І всі навколо саме пусте. І ти думаєш, що співчуття оцих людей, яких, ну, зараз, останні 1,5 роки, просто, так мовити, ТЦК, там і все інше, ну, не по добрій волі вони, так мовити, зараз воюють. Ну, мається на увазі, недобровільно вони пішли в армію, так? І викликають якісь ці емоції, так би мовити, що ось, ну, типа, ну ви добре, не пощастило, не відкупилися. От хтось відкупився, хтось зміг домовитись з владою, а хтось не зміг. А ми все одно, ми що при вас, нас би погнали в окопи, що при цих нас погнали в окопах, що прийдуть опозиціонери, що сарасята, що і так далі, що крали, що не крали, все одно ми будемо всі в окопах, да? Тому що ми народ простий, да, безправний, а ви еліта. Просто ви там в питаннях аграрних, як в тому анекдоті, да, розділилися ваші погляди. Одні хочуть бачити друге це землі, а другі хочуть перше бачити в землі. Да? Ось всі питання. Ну, це я кажу тобі з точки зору більшості людей, коли починаєш кардинально, так би мовити, величезна кількість українців апріорі вважає, що будь-який депутат і будь-який міністр – це варюга. О, я тобі зразу скажу на це. Ти правий на 100%. До мене колись прийшла на прийом громадян жіночка з Троєщини, я навіть пам'ятаю, з Сабурова, і вона приходить і каже, мені потрібна допомога фінансова. Я кажу, але я не надаю фінансову допомогу. А перед вами був депутат, передо мною був Яворівський. Він надавав. Я кажу, ви знаєте, я не маю можливості, нема таких можливостей. Ну як нема? Я говорю, ну що ви хочете, щоб я вкрав? Вона говорить, мені не цікаво, мене цікавить, щоб ви могли надати мені фінансову допомогу. Я кажу, я не краду. І вона тоді каже, ну якщо ви не крадете, як ви нам допомагати планується? Я тобі не жартую, в мене це запис є. Господи, я з цим стикався, звичайно. Як ви нам допомагати плануєте? Я тоді випав ВОС, ну це був на початку, це тільки початок був, 14-й рік, першими зустрічі такі з виборцями, які мене шокували. Я потім вже до цього звик, але що я тобі хочу сказати? Да, ти правий. Люди вважають, що депутати йдуть красти, але я тобі хочу сказати, в парламенті вистачає людей, які не крали. До речі, якщо б я був замішаний в якихось схемах, погодься, влада би не просто мене доганяла, а розривала би цими схемами. А через те, що я цим не займалась, вони не можуть на мені нічого пред'явити. Тому я всім наголошую, людина, яка в парламенті займається політикою, забезпечує своє, хай не дуже спокійне, але майбутнє тим, що його не будуть наздоганяти за корупцію. За все інше будуть наздоганяти, за довгий язик, за критику, але не за корупцію. Це значно приємніше. До речі, про вибори, про виборців і все інше. Олексій, скажи мені, будь ласка, ну ти ж фаховий політтехнолог. Скільки в тебе за плечима виборів? Багато, ну про сотні мови йде. Тобто це і місцеві, і регіональні, і національні, і президентські, і парламентські. Всі рівні виборів і не тільки в Україні. Я знаю. Так от, чому я запитую? Останні заяви нашого віце-спікера і одночасно голови партії «Слуга народу» пана Корнієнка. 60 днів повної тиші – головна умова для проведення виборів.
Це заявив віце-спікер Верховної Ради та голова партії «Слуга народу» пан Корнієнко. До цього він нещодавно вже озвучував і інші заяви про вибори. Наприклад, що у Ради створили 7 підгруп для напрацювання законодавства про вибори під час воєнного стану. Жодної групи з питань вирішення проблем СЗЧ, жодної групи з відновлення зірваної мобілізації, жодної групи з питань припинення тотальної корупції серед слуг народу. Але 7 груп присвячено виборам. До речі, сьогодні Льоня Ємець написав допис і повідомив, що група, яка працює по напрацюванню нового закону про вибори, вона якраз вже закінчує працювати, і там ніхто не намагається протягнути питання електронного голосування. Чому? Тому що, як я і казав, європейці і американці сказали, що вони його не визнають. Все, і слуги від нього відмовились. Але от те, що 7 груп присвячених виборів, знову заяви про вибори. Я подивився, кожні 3-4 дні він робить заяви про вибори, прогріває. Це реальні пріоритети влади? Чи влада подумки вже на виборах? Чи це взагалі єдине, про що вони готові думати, замість того, щоб думати про стабілізацію фронту та інше? Ну, декілька є версій. Одна версія найбільш така логічно до певної міри, що дійсно у Зеленського найбільші шанси стати президентом вдруге, це при проведенні таких екстраординарних виборів, так, коли все екстремально, уяви собі, ситуація, Путін каже, добре, 1 день це мало, я розумію, 2 місяці, добре, і от уяви собі ситуацію, 2 місяці, при тому, що жодних гарантій, що через вибори відбудеться і війна не розпочнеться заново. Ніхто не дає. Ось 2 місяці там перепочинку. І починається нібито виборча кампанія, зрозуміло, а нікуди ж не дівається військовий стан, бо принаймні тимчасово ні кордони не відкриваються. Що зрозуміло, що якщо не до виборів буде, тоді іншим прийдеться займатися. І навіть, можливо, навіть не зупиняється мобілізація, так би мовити, так. Просто нема таких важких бойових дій, там якась міжнародна структура слідкує за тим, щоб не стріляли в один одного протягом 2 місяців. Це, звичайно, гіпотетична ситуація, але, в принципі, в сучасному світі все можна уявити, так. Логічно, що тут шанси у Зеленського, вони найвищі, так би мовити. Тут ще спроби в таких умовах, взагалі, що знали, навіть якщо зареєструють, що знали, що ти взагалі приймаєш участь у виборах, так? Плюс адмінресурс, плюс, ще раз кажу, коли війна, це зрозуміло. Один з моментів. Інший момент, що це все ж таки така певна хитрість. Теж достатньо прагматична, не треба тут шукати, в цьому варіанті не треба шукати якогось, так би мовити, сильно поганого для України, з точки зору, що все ж таки, якщо Трамп поведеться на це, мовляв, що Зеленський каже, він це постійно про це каже, що він не може на себе взяти відповідальність за прийняття рішення щодо території, так? Він хоче перенести це на плечі народу, скажімо так, в вигляді виборів, чи референдуму виборів, в будь-якому разі це, звичайно, питання, яке буде в центрі політичної дискусії в Україні, якщо вона розпочнеться. І тоді, Трамп якимось чином умовляє Путіна, каже, що прийде якийсь там, щось. І тоді є така версія, що дійсно, що Путіну розпочати заново, отак прямо зразу, і знаходити, треба ж аргументацію якусь знайти, не для нас, не для Заходу, для своєї армії, для свого суспільства. Що ви обирали знов Зеленського, що обрали Залужного, що обрали Буданова, і тому ви знов банда націоналістів, так би мовити. І чому ви не обрали Медведчука, тому ми починаємо війну. Це якось несерйозно буде виглядати. І Путіну складніше буде все це знов розпочати. Крім того, що там питання з економікою, там всіма іншими. Ще питання, що це просто Трамп же теж дуже часто не думає, коли говорить, закидує якісь ідеї. Це він же там говорив про рейтинги з початку року ще минулого, потім про вибори, які відбувалися, потім взагалі про вибори. Так? Ось йому кидають, добре, проведемо вибори. Головне для України це ж питання в тому, що
росіяни хочуть спочатку отримати все, що вони хочуть, а потім припинення вогню. Наша задача припинити вогонь, а потім вже домовлятися, так? І вибори, ну, нібито входять в цю схему більш-менш нормально, так би мовити. А далі ці інші питання. Ну, звичайно, будь-яка влада хоче продовження свого життя, скажімо так. Так? Ніхто не хоче, господи, і це не тільки ж в Україні. Думаєш, Орбан хоче програвати вибори? Що Орбан не розуміє, чим це для нього зможе закінчитись програш в виборах, так? Це європейська країна, члени ЄС, член НАТО. Тому тут все логічно абсолютно, так? Всі ті питання, які ти задаєш, про Галущенка, про Єрмака, про Віндіча, про все інше, це питання відкладені. Це питання, які може так трапити, що навіть якщо всі, так би мовити, ланцюжки поведуть на самий верх, нашому народу це буде нецікаво в більшості. От просто нецікаво і все. Вони апріорі готові, можливо, вже готові апріорі. Ну, каже, ну що зробиш тут? Ну, я б зробив би так само. Ну, типу, вони всі вчиняють так само, як ми вчинили. Нам дали б таку владу, дали такі можливості, ми б теж все б обікрали, все б винесли з чортової матері, так? І це відкладне питання з того плану, що мається на увазі, ну, ще 5 років, так, а там ще щось придумав. Ну, це ж, типу, процес. Ну, давай, ну, що ми будемо думати? А коли бамс і все, і ти програв вибори, чи взагалі вибори не відбуваються, і ти втратив владу, тут виникають питання, які навіть при абсолютній чистоті, так би мовити, вони виникнуть в будь-якому разі. Бо ти був президентом, не тільки мова про президента, взагалі про всіх, хто був у владі в цей період, це найскладніший, найвідповідальніший період нашої історії. Просто. Це питання виживання. І питань, звичайно, у активної частини суспільства виникнуть в будь-якому разі. От в будь-якому разі вони, звичайно, виникнуть. Але в випадку, якщо вони позбудяться влади. Якщо вони не позбудяться влади, ці питання будуть виникати, ми з тобою будемо там, ну, у мене борода стане ще більш сивою, там волосся посивіше, так, окуляри в рожеві одягну, а не зелені, ти там щось, і ми такі будемо, да, там, нам під 60 років, ми такі, ой-ой-ой, як вони, ой, не може бути, блін, а Галущенка вже 10 років сидить в СІЗО і мовчить, як риба, так би мовити, і що там з ним, а цей, а той, а Єрмак вже став верховним магом не тільки України, там, а всієї Європи, так би, і ходить всі ці 10 років, ходить в спортзал в палаці спорту і так далі. І я не відкидаю цей момент, що воно так і буде. Дивись, я можу сказати тільки одне. Позитив в тому, що через 10 років Україна буде існувати, ми з тобою будемо коментувати, це вже позитив, це вже добре. Треба шукати завжди добре. До речі, знаєш, мені сьогодні одна людина сказала, що якщо нема хороших новин, треба їх створювати. Мені вчора росіяни створили не хорошу новину, а дивну. Моє прізвище з'явилося на сайті серед спікерів форуму Свободної Росії. Притому, я ніколи не виступав на цьому форумі, не був там спікером, мене не запрошували, і я не давав дозволу на внесення мене в перелік спікерів. Окрім мене, там серед спікерів є і інші українці, які теж здивовані своєю появою в списках. А більше того, деякі мені вже дякували за те, що завдяки тому, що я висвітив цю тему, вони дізналися про себе. Найцікавіше, що я взагалі випадково дізнався, мені зателефонував естонський журналіст і каже: Бориславе, ви зараз в Вільнюсі? Я кажу: ні, з якого переляку я повинен бути в Вільнюсі? Він каже: так ви ж на форумі Єдиної Росії, Свободної Росії спікер. Я кажу: ви що, жартуєте? Ні, хто вам таке сказав? Це не мені сказали, це ви на сайті висите як спікер, і дайте посилання. Він дає посилання, і тут я, пам'ятаєш це, коли Матіос у Калниші, і тут я офігів, Валера, я офігів, от я реально офігів. Тому що я здивувався, написав допис, тегнув, зайшли там Тюрін, інші, хороші руські, тобто вони побачили, їх там тегнули, показав. Ти думаєш, щось змінилося?
Ні, Так я теж заходив, так я не розумію, вони що, брешуть? Я просто там, ну я я не здивувався. пам'ятаю, хтось з організаторів написав, що типу, це загальна система всіх, хто в будь-який момент приймав участь. Тобто ти ніколи там не був? І в 21-му році, як написав це, не був там? Ніколи не був на їх заході. Ну тоді це свинство. Бо Почекай. інші українці, я знаю, були, які там. Почекай, а я Інші не був. українці були. Я не був, ще раз кажу тобі. Це ну така історія. Так, ну я тобі кажу, є. Я не разу я їздив на форум Ленарта Мері, на конференцію в Прагу, на конференцію в Братиславу, на конференцію. Я їздив всюди. Ну я це визнаю. Але там я ніколи не був. Я тому і здивувався. І я не давав ніякий дозвіл. Тому якщо, більше того, ти фоточку бачив, це фоточка 2014 року. Якщо б я, ну давай відверто, був там, я б дав нормальну фотокартку? Дав, як мінімум. А тут мене все так здивувало, я написав, і я залишаюсь далі серед спікерів. Мене зателефонувало декілька журналістів європейських, які хочуть пояснити, я пояснив. Скажи мені, будь ласка, а нахріна це їм робити? Ну, я не знаю, дійсно, мені цікаво. Що відбувається, чому керівництво форуму ніяк не відреагувало на публічне звернення, а головне, ну, навіщо? Там, правда, припущення було в коментарях, що вони живуть за гранти, і коли там українці присутні, тоді, мов, грантів буде більше. Але ще раз кажу, я написав, це могли винести, не винести. Що ми спостерігаємо? Ну, так, слухай, ми спостерігаємо те, що завжди було. Слухай, ну це добре, що ми не молдавані, ми українці. Вони до нас трошки краще відносяться, так? Ну ми ніхто. Вони нас можуть жаліти, вони нас можуть. Це стосується що Путіна, що Ходорковського, що Шендеровича. При всій повазі, це постійна проблема в мене з моєю матір'ю, що вона каже, що тільки там просто вона не може зрозуміти, що для них, ну я не кажу, що це навіть не тому, що вони там так не люблять, що вони такі погані. Ні. Ну це природні, так би мовити. Ну ми думаємо про бушменів, так би мовити, так, в Африці. От живе там такий народ. Ну, якщо ти з'явиться, ну, в твоїй житті, ну, ти все одно не будеш. Вони, це у імперців чистих, Що? Це без мене одружили. Ну, то що ти представляєш Україну, вони такі, якщо вони не прибирають тебе, значить їм плювати на твою точку зору. Тому що є безліч хахлів, які з задоволенням просто будуть там, і вони є в списку в цьому, так, які просто, я постійно, я вимушений дивитися російські передачі, російські новини, опозиціонерів, ладно, я бачу, ну, наприклад, коли мені запропонував, вже не пропонують, там вже років 2 не пропонують, там Дождь, ще хтось мені телефонує, я кажу, я російською мовою розмовляю з азербайджанцями, вірменами, з тими народами, так би мовити, які просто це наш міжнаціональний, ну так, ми з імперії одної вийшли, так, з росіянами через перекладача, хоча я, скоріше за все, російську знаю краще, ніж велика частина самих росіян, так би мовити. Але, ну, люди, ну, слухай, ну, є спеціальні українські експерти, яких я не знаю, взагалі просто, я їх не знаю, вони, типу, пишуть Київ, експерт український, і він там російською мовою на цих каналах розповідає про Україну, як ми тут страждаємо і так далі. Є люди, яких я дуже сильно поважаю, які здивували мене, чесно кажучи, що сьогодні дивився там Олексій Гарень російською мовою. Ну, вони, у всіх у них завжди є, типу, ми хочемо розмовляти з цією аудиторією. Я просто в цьому сенс жодного не бачу. Вони нас не поважають. І пройшло 4 роки, і вони всі починають. Я не люблю ці слова про консерви, там, про все інше. Ну, типу, що ні, вони завжди такими були. Просто тоді це ну зовсім проти мейнстріма було в 22-му році людині ліберальних поглядів, так, показувати своє щире відношення до українців, так? Тобто ніяке відношення, так?
А це вже пройшло роки, і вони всі такі, я ж кажу, я це помічаю постійно, і це і твій випадок. Я прочитав там це мене це і здивувало. Мені Катя Маргуліс пише: ой, да ви не хвилюйтесь, це ненормально, якщо б ви там, я виступала теж, говорю, але я не виступав ніколи, і я хочу, щоб це зрозуміли. І це для мене, десь, якщо б вони попросили, я тобі відверто кажу, я до Гаррі Каспарова ставлюсь дуже позитивно. От дійсно, і позиція в нього відкрита, і порядний. Я ставлюсь, якщо б до мене звернулися там, Гаррі Ісаєвичу треба, щоб це з'явилося. Гаразд, я не проти, я міг би йому допомогти. Мені це не важко. Але коли без мене одружують, це ненормально. Я тобі більше скажу. Я російською мовою виступаю для Ізраїлю, для Азербайджану. Вони просять, я завжди, тому що це зрозуміло, але я не пояснюю, що у нас відбувається. Це по-перше. По-друге, в мене була 2 роки тому панель в Естонії на конференції Ленард та Мері, і мене попросили, щоб я виступив на одній панелі разом з поневоленими народами Росії. Я виступив. Після цього вони всі підійшли і попросили більше з радикалом їх не садити. Бо я сказав, Росію треба розчленувати, більше того, підтримувати сепаратистський рух. Я сказав, що це дійсно ефективно і буде працювати. Але вони не хочуть, щоб Росія розвалилася. Вони хочуть царювати в тій самій великій Росії, але замість Путіна. І це їм не сподобалось. Але тоді я теж виступав російською мовою. І, до речі, значно краще, ніж всі вони. Це правда. Так от, що я хочу сказати. Проблема в тому, що це намагання використати українців для якихось своїх власних цілей, я не можу зрозуміти. Чесно не можу. Вони ж правильні, вони ж проєвропейські. Я тобі більше скажу. Я про це буду говорити зі своїми друзями в ПАРЄ. Бо їх же зараз запустили туди. От я хочу показати їм приклад поваги і неповаги до європейських цінностей. Тому що, якщо не захищати себе, нас ніхто не захистить. Погодься. Тут просто нічого дивного нема. Вони використовують українців, щонайменше з петрівських часів, використовують в усіх. В інтелектуальному розумінні цього, коли були потрібні розумні, грамотні, некатолицькі вчені, богослови і так далі, вони забрали, так мовити, Києво-Могилянську академію і все інше, так. Коли потрібно фізична була, так, воювати з турками, там, з усім іншими, це були українці. Коли треба було будувати Санкт-Петербург, це теж там кістки, так би мовити, українців там закладені на побудові. Коли треба було потім воювати в всіх інших війнах, що українці були ядром, так би мовити, всіх тих війн, про які ми говоримо, і радянські там, і так далі, і російські імперські, і тому подібне. Тобто ми були завжди другою нацією по кількості після росіян в цих війнах, і цих загарбницьких і так далі. Вони нас постійно використовують в своїх цілях, використовували, і всі причому хочуть використовувати, і імперці, не імперці, ліберали і так далі. Це проблема настільки глибока і настільки серйозна, що її, на жаль, не розуміють 99% навіть в самій Україні. Не хочуть це розуміти, і я це бачу, і мені набридло це розповідати про... І тут немає ніякого ні раціоналізму, ні все, просто так склалося. Просто це унікальний випадок, так, коли нема таких більше стосунків, як між нами і росіянами. От нема більше на планеті таких от стосунків, так, коли ми два різних народи, живемо однією історією. Це жахлива ситуація. Ми живемо, зараз я дивився, що росіяни з цим, як його, Безруковим, здається, да, що вони зняли там новий фільм, там величезні гроші витрачені, про Ярослава Мудрого і про його дочку Анну, яка одружилася на французькому королі. І це, да, і там була, дуже серйозні гроші вкладені. І все зрозуміло, що там все так, як, це їхня історія. Ми взагалі там, ми, як відомо, з'явилися в австрійському генштабі, так би мовити, так? Нас породив він, чи Ленін. У нас тут різні варіанти є, чи вони разом, так би мовити. Ленін з одної сторони, генштаб австрійський інший. І це проблема самоідентифікації росіян. Поки вони так думають,
у нас жодних шансів жити нормально по сусідству не буде. І це, на жаль, чи ми будемо знищені, чи вони поміняють, скажімо так, свій погляд на оточуючий світ. Погоджуюсь з тобою. До речі, друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, правильно, що я взагалі зачепився за цю тему, чи треба було просто не звертати увагу і сказати, та хай їм грець. Чи все ж таки і далі наполягати на захисті своїх інтересів, бо я вважаю, коли от так відбувається і використовують когось без погодження навіть, або ім'я використовують, це ненормально. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях, от напишіть, правильно чи неправильно, треба їх далі шельмувати чи не треба. Треба це виносити на парі, щоб їх там вжарили, а їх вжарять, бо я це зроблю. А чи ні? Ну, пишіть, будь ласка, в коментарях і подивимось, кого більше. Чи підтримуєте ви, чи не підтримуєте. Я вам дякую за те, що ви активні. Олексію, тобі я хочу подякувати за те, що ти сьогодні був з нами, відповідав на запитання. Зразу скажу, в коментарях все, як завжди, розділилося. Одні пишуть, що дуже цікаво, інші кажуть, що ти продався зеленим. Я тебе вітаю. Незмінна позиція. Це нормально. До речі, я нещодавно написав щось позитивне про Зеленського, я не пам'ятаю, я його щось підтримав в чомусь. І мені написали, ну от, і березу купили. Перший коментар. Це було суперово. Ну, це ж найпростіше. Мені зараз не можуть пробачити, я про це казав в передачі Орбана. Зеленський казав про живіт Орбана, я зробив жабу, і мене просто тупо куча приватні, куча претензій. І вони саме смішне, що вони так ненавидять Зеленського, що готові навіть захищати Орбана, що мені найбільше подобається. І я там більш-менш адекватні написав, я цікавлюсь Орбаном з 91-го року. У мене я курсову роботу в Києво-Могилянській академії по Орбану писав. Тобто, коли взагалі ніхто не знав його прізвища, я вивчав його як приклад, як молода людина може досягнути вершин політичного життя в Східній Європі. Так? І це був позитивний приклад. І мені цікаво, зараз я дивлюсь на його відео. Я не про заяву, кажу, як він себе поводить, як може така симпатична, розумна, молода людина перетворитися в жабу практично, от буквально в цьому розумінні цього слова. Ну, не дай Боже нікому. І Зеленський тут абсолютно правий, а чи треба було це казати? Просто ще раз кажу, багато хто думає, по-перше, після Трампа всі ці нормативи дипломатичні, вони зруйновані абсолютно, так? Світ вже буде інший. Да, в будь-якому разі. Слухай, коли він зачитує переписку особисту з президентом Франції, так, ну після цього життя тут буде так. Те, що ти говориш на камеру, воно повинно не сильно відрізнятися від того, що ти потім напишеш. Бо коли буде таке величезне протиріччя, і твій колега просто буде використовувати це, ну ти там кажеш, ніколи в житті ми не будемо там робити те-то, а потім йому ж пишеш в переписці, це для лохів, а тобі я пишу, що все ми домовились. А так, а потім бамся і каже, опа, дивіться. Так, але я тобі хочу сказати, Трамп піде, я вважаю, що принципи і стандарти дипломатії спілкування будуть поновлені. І, ну, це потрібно, на цьому базується цивілізація, цивілізований світ. І якщо ми не хочемо впасти в такий же маразм, як Радянщина, або Росія чи Білорусь, то це треба буде поновлювати. Тому я вважаю, що це може казати ти про Орбана, це можу я казати, бо Орбан справді враг України, ворог, він справжній ворог. Це не якась посіпака Кремля, це людина, яка ворог України в ім'я своїх інтересів. Так от, ми маємо з тобою право говорити все, що завгодно. На офіційному майданчику не можна подібне казати офіційній особі. Будь-який бодішеймінг, будь-які окремі моменти, ми не можемо, скажімо так, нівелювати базові стандарти. По нас судять, це не потрібно. Але, я тобі хочу сказати, краще би Зеленський припинив би постачання сирої нафти з Росії до Угорщини, ніж казав про живіт. Оце мене би влаштувало на 100%, і я би йому проаплодував. І це було б найкраще. Але в будь-якому випадку хочу подякувати тобі все ж таки за сьогоднішній ефір, хочу подякувати за те, що ти був з нами, за те, що знайшов час можливості. Це дійсно, я тобі дуже вдячний. І до нових зустрічей. Па-па. Пока. Друзі, дякую вам, що дивилися, дякую, що не забули поставити вподобайки, не забули поширити відео, підписатися, прокоментувати і, до речі, не забудьте все це зробити.
Якщо ви ще не зробили, то зараз. Це важливо. Я вам дякую за те, що ви допомагаєте каналу. Але найбільше, я що вам дякую за підтримку ЗСУ. Допомагайте ЗСУ, підтримуйте ЗСУ, приєднуйте до ЗСУ, донатьте на ЗСУ. Бо тільки ЗСУ гарантує те, що Україна є майбутнє. Поки є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнє. України не буде. Тому всі ресурси на ЗСУ, гуртуємось навколо ЗСУ і повірте, от тоді справді все буде Україна. Дякую вам, па-па.